Реформи для громадян. У Тернополі стартував проєкт, під час якого обговорюватимуть поліпшення електронних послуг. 250-річний токарний станок і 162-річна м'ясорубка. На Тернопільщині рідні брати заснували музей старожитностей. Тернопіль долучився до Європейського тижня учнівського спорту. Під час нього школярі вчитимуться грати у баскетбол, гандбол та волейбол. Які електронні сервіси діють у Тернополі, зокрема про додатки Детранспорт та Деукриття? Про картку тернополянина та Сітібот Назар говорили під час першої зустрічі проєкту реформи для громадян. Начальниця міського управління цифрової трансформації Мар'яна Зварич розповіла, найближчим часом планують презентувати новий додаток, який об'єднає в собі попередні сервіси. Попередньо ми плануємо, що там точно буде і Детранспорт, буде, і буде так само і сам сервіс для укриття, і буде карта води питної, де найближче є колонки качалки міста, і також інші сервіси. Перший сервіс, перший реліз буде незабаром. Далі ми будемо планувати другий, третій реліз і так далі, для того, щоб чим далі, тим більше наповнювати його різними сервісами. Працівниця Бережанської міськради Алла Соколовська занотувала ідеї електронних сервісів, які можна було б запровадити у її громаді. Я занотувала те, що Тернопіль вже свої сесії показує онлайн, що вони роблять багато громад, спираючись на війну, але вже це можна робити і не ховати рішення, які прийнято. Потрібно зробити боти, які будуть повідомляти про відключення світла, води, газу або про інші важливі речі швидше, ніж це робить Фейсбук. За підсумками таких зустрічей, громадська організація Smart Media готує аналітичні звіти та рекомендації щодо впровадження реформ для центральної чи місцевої влади, каже голова цієї організації Олександра Щукіна. Ми займаємось комунікацією реформ вже 4 роки, і наше завдання – це створити такий майданчик з комунікації між громадянами, владою, експертами для того, щоб зробити активних громадян, місцеве самоврядування та державну владу партнерами у розбудові демократичних змін в країні. Це наш перший захід у Тернополі. Ми знайомимося з громадянами, знайомимося з владою. Ми в подальшому плануємо продовжити роботу в Тернополі і залучати громадян. Проводити такі заходи, платформи з комунікації. Сьогодні ми будемо також ще малювати, громадяни покажуть своє бачення цієї реформи, і ми будемо подальшому писати аналітичні статті на тему цифрової трансформації з урахуванням тих думок, які ми почуємо сьогодні. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Наталія Коломоєць переїхала з Маріуполя до Тернополя півроку тому. 14 вересня влаштувалася соціальною педагогиною у Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Соціальний педагог – це людина, яка, по-перше, повинна читати як сканер потреби самої дитини і донести ці потреби до батьків, до оточення і вирішити якісь проблеми, якщо вони є. Складність в тому, що діти всі різні, зараз діти нового покоління, вони не дуже знають, не хочуть, інколи не можуть робити навіть прості такі вправи, які ми робили раніше. Наприклад, от сьогодні той самий лото, діти кажуть, ми ніколи не грали, тобто це цифрове покоління. У Маріуполі Наталія Коломоєць 25 років працювала вчителькою, викладала історію та право. Однак війна змусила покинути рідний дім та школу, в якій працювала. Коли щодня зранку починався мінометний обстріл, було дуже страшно, і ми вже знали, там 4:27 у нас іде обстріл, ми сидимо і чекаємо, коли все це закінчиться. Але найскладніше було, коли почалися авіаобстріли, тому що прилітав літак, і ми розуміли, що тут вже ніхто не зможе вижити, і чесно кажу, що ми тільки молилися. Серед вихованців пані Наталії – 11-річний Володимир з Маріуполя. Свій день народження хлопчик відсвяткував у Центрі підтримки переселенців. Тут дуже гарно, подобається вчителі, подобається цей куточок дуже. Дуже подобається центр. Дуже подобається в Тернополі, безпечно, затишно, приємно. І шукала роботу по школах, розуміла, але потім зрозуміла, що хочу робити щось інше, допомагати маріупольцям. Наталія Коломоєць у центрі «Я Маріуполь» щодня організовує для дітей ігри, навчальні заняття та різноманітні активності. Каже, таким чином діти можуть відволіктися від війни. Наталія працює не лише з дітьми переселенців, а й тернополян. Коли у тебе є дім, то це твоє
твій простір, де ти себе почуваєш і тілом, і душею. При всьому, при всій повазі до Тернополя, дуже гарні, привітні люди, але ти ж розумієш, що це тимчасовий прихисток, а дім там, де ти народився. Це море Азовське, це Маріуполь, це твої друзі, це парк, це твоя школа, де ти вчився, це місто, де народилися твої діти, це там, де ти почував себе щасливим. Хочеться повернутися туди, але дуже важко сприйняти, що сталося і зараз, в якому стані перебуває Маріуполь. Наталія Коломоєць розповідає, окупанти проводять так званий референдум серед людей, які залишилися в Маріуполі. Каже, там перебуває також її батько. Залишився в Маріуполі батька. І напередодні, коли почалися ці події з референдумом, я йому подзвонила. Я кажу батькові: «Папа, пожалуйста, як ти знаєш, як ти важливий для мене, не йди на ці референдуми». А він мені каже, плаче і каже, а я і не збирався. Наталія Коломоєць каже, залишатиметься в Тернополі, поки Збройні сили України не звільнять Маріуполь. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рідні брати Тарас та Андрій Татарини зі Слобідки 6 років тому започаткували музей старожитностей. Крім сімейних реліквій, тут зібрані експонати з різних регіонів України. А почалося все з одного столярного інструменту, якому майже 100 років. Це є річ знаряддя праці, яким користувався мій родич, мого тата Вуйко. Коли батько мені приніс оцей рубанок, мені було дуже цікаво, що дійсно саме оцей рубанок виготовлений з такою якоюсь любов'ю, руками. Згодом до цього рубанка додалися й інші старовинні речі – предмети побуту, знаряддя праці. Всі ці речі мають дуже таку давню історію, датуються вони з 1900-х років. Так виникла ідея створити музей у хаті, яку побудував ще дідусь Тараса, переселенець із Сянотського повіту. Це є лемківська назва світлиці, це є дім, будинок, будинок майстра. У цій кімнаті була кухня і був п'єць, де в якому бабця пекла хліб. От, можна сказати, що якраз в цьому місці приходила стіна, тому що ці всі бальки, вони автентичні. Тарас показує речі, які давно вже замінили сучасні прилади. Можна сказати, що то є прототип сучасної електричної трельки, але це вже ручна. Починає тиснути на патрон, відповідно, де свердіння отвору. Спочатку музей складався зі старовинних родинних речей, а згодом почали шукати старожитності в інтернеті. До прикладу, цей токарний станок, якому 250 років, з Чернігівщини. Тут все автентичне, все таке прадавнє. Якщо подивитися, усі металеві елементи зроблені методом ковальства, такі квадратні є якраз заклепки. От яким чином працює? Працює таким чином, що майстер підходить до цього станка. От тут є така завіса і от таким чином точили заготовку. А це жорна для перемелювання борошна. Їх переробив з німецького танка прадід Тараса. Він на основі якраз от тих запчастин танка і на основі вміння того, що він був столяром, зробив таку конструкцію, яка дійсна ще до сьогоднішніх часів. Є отаке колесо, крутиться, засипається зерно, от, і відповідно на оцих каменях можна промолоти. Є тут старовинна ступа. Коли приходять діти до нас на екскурсію, всі дуже цікавляться, що то саме таке, тому що то я всім розкажу, що баба Яга сиділа в такій ступі і літала. А ця річ – винахід Тарасового прадіда. Він був такий заядливим рибаком, дуже любив ловити рибку, гонив корову пасти. І це він собі зробив для того, щоб можна підійти було до річки і зробити такий стільчик. Треба було перейти, старша людина використовувала це для такої палички. Завдяки цьому старовинному приладдю можна дізнатися, яким був побут селян 100 і більше років тому. В руках 1981-82 роки
ще бабця і дідо користувалися оцими газовими лампами. Ще тут є веретено – щітка для вичісування льону, на ній вирізблено рік – 1900-й, і м'ясорубка – 1860-х років. Усі експонати музею в робочому стані. Чоловіки почали досліджувати свій рід і з'ясували, що походять з родини столярів. Це ремесло успадкували і самі. Тарас та Андрій кажуть, їх цікавить історія рідного села. У планах братів дослідити палі зі старовинного млина, які знайшли у місцевому ставку, а також відтворити у дереві зображення цього млина. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Тернополі завершився другий етап чемпіонату України з вітрильного спорту. Учасники змагалися в олімпійських класах яхт. Це найважливіші змагання з вітрильного спорту в Україні, розповів тренер Олексій Нижегородов. За його словами, участь у перегонах взяли 27 яхт. Це найбільші змагання сезону в нашій країні, і так сталося, що вони в нас прийшли в Тернополі. Практично з усіх регіонів України приїхали до нас спортсмени. Це і Запорізька область, і Миколаївська, і Херсонська, і Одеса, Тернопіль, Полтава. Проводили змагання в три етапи. Зараз це закінчився, можна так сказати, завершився другий етап. Це іменно чемпіонат України по олімпійським яхтам. Серед чоловіків переміг Андрій Вердиш з Одеси. Спортсмен каже, у Тернополі змагався вперше. Дуже добрі умови. Але вітер такий, ви розумієте, не дуже стабільний і відрізняється, там, наприклад, від Одеської акваторії, там, Миколаївської. Анна Дегасюк з Полтавщини на третьому місці серед жінок. Розповідає, призове місце вдалося здобути завдяки останній гонці. Половину гонки йшла третя, і я вже настроїла себе на те, що я програла, і я на четвертому місці, я не заходжу в призи. Всі пішли вліво, я пішла вправо, бо там були чорні пориви, було видно, і я вийшла перша на знак і перша фінішувала. Дуже всю останню гонку на фініш йду, мене всі трусить, це дуже вирішальна була гонка. Чемпіонат в олімпійських класах яхт у Тернополі тривав протягом 4 днів. З понеділка розпочнуться змагання серед юніорів. Людмила Путькалець, Оксана Галіяж. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопіль долучився до Європейського тижня учнівського спорту. Під час нього в місті стартував фестиваль «Спортбаскет». В ньому взяли участь учні тернопільських шкіл з 4 по 6 клас, розповіла співорганізаторка фестивалю Галина Федорович. У нас будуть локації, пов'язані з елементами баскетболу, з іграми, можливістю вивчити якісь нові елементи, ознайомитися з різними розмірами баскетбольного м'яча, познайомитися з гравцями баскетбольного клубу і, власне, кращими вихованцями дітей у США, які беруть участь в чемпіонатах України і, власне, захищають честь Тернополя, власне, на баскетбольних майданчиках. Оскільки ми проводимо в стінах Тернопільського педагогічного університету, також залучені викладачі і студенти факультету фізичного виховання до організації даного фестивалю. Фестиваль проведуть у різних баскетбольних локаціях міста. Наразі, каже Галина Федорович, виявили бажання взяти участь у фестивалі 25 шкіл. В кожній команді має бути по 15 дітей. Вероніка навчається у 24-й школі, каже, сьогодні бере участь у фестивалі разом зі своїми подругами. У моїй команді є 5 дівчат, є моїх з них 3 подружки – Таня і Марта. Я їх люблю, вони мої підтримка, навіть коли я переживаю, вони мене підтримують в цей момент. Ну, настрій дуже гарний, надіємося, що все в нас вдасться. Баскетболом я не займалася, але ходила один десь місяць, напевно, але в нашій школі. Займалася повітряними полотнами, танцями, співом, ну, вокалом. Ще багато було різних спортів, не можу перелічити всіх. Владислав відпрацьовує китки в кільце. Каже, раніше баскетболом займався, але краще вдається грати в футбол. Мій улюблений, ну, є футбол, ну, після цього баскетбол. Змагання серед дітей, каже Галина Федорович, проводити не будуть, адже на меті ознайомити з видом спорту. Але всі отримують подарунки та призи. Планують також познайомити дітей з гандболом та волейболом. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.